Продовження бавовняного сезону цього разу щедрий урожай специфічного цвітіння зібрали у анексованому Криму. Видається, що дата знищення Керченського мосту наближається. Крім того, свою порцію отримала тимчасово окуповані Донецьк та Бердянськ. Про всі подробиці говоримо далі у випуску. Вітаю на каналі «Сейчас». Одразу прошу вас підписатися та залишати свої реакції. Починаємо. Самого ранку понеділка, 15 квітня, бахкає у Криму. За даними локальних телеграм-каналів, у центрі непідконтрольного нам Севастополя пролунало кілька вибухів. Можливо, це навчання, припускають очевидці, але точної інформації немає. Цю ж версію підтримав для прикриття і тамтешній гауляйтер Михайло Розважаєв. Пише він наступне у своїх соцмережах. Цитую. Орієнтовно до 11.30 в районі Північного та Південного молів, а також Стрілецької бухти та мису Херсонес, флот проводить тренування розрахунків ППДО із стріляниною у різних видів стрілецької зброї. У місті все спокійно, запевнив путініст. Як би там не було, хлопки традиційно супроводжувалися спецефектами. Над Севастопольською бухтою запустили димову завісу. А вже ближче до півдня додалися і звукові ефекти. У Севастополі лунає сигнал тривоги. Окупанти на півострові підняли у повітря авіацію з аеродромів для порятунку від удару на землі. Так, спостерігачі фіксували, як група з 5 гелікоптерів пролітала через Джанкойський район у бік Арабатської стрілки. По такому самому маршруту пересувалися ще 4 ворожі пари штурмовиків Су-25 з інтервалом у 10 хвилин. Інформацію вже оперативно доклали Збройним силам України, які точно знають, що з нею робити далі. Та не самі літальні апарати навели переполоху. Хочу нагадати, що і Чорноморський флот росіян добряче хвилюється. Спочатку повномасштабного вторгнення противник втратив третину своїх кораблів. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він зауважив, що це стосується в першу чергу носіїв крилатих ракет, яких росіяни мають десяток в акваторії Чорного моря. Але розслаблятися зарано. Далі пропоную пряму мову. Не варто недооцінювати і вважати, що вони до кінця війни будуть сидіти і нічого не робити, склавши ласти. Вони постійно присутні в акваторії Чорного моря і саме в повітряному просторі. Там постійно працює як винищувальна, так і розвідувальна авіація. І це є реальною проблемою, сказав Плетенчук. Але і наші сили оборони щосили намагаються вирвати першість, зокрема на Східному узбережжі. Іноземні видання пророкують дату знищення Кримського мосту. До прикладу, The Sun пише – Україна планує зруйнувати Кримський міст до середини липня. Для цього можуть використати ракети або БПЛА. Пекельний дощ на споруду вартістю 3 мільярди фунтів стерлінгів за допомогою ракет Storm Shadow, морських безпілотників і нещодавно прибулих F-16 може нарешті перерізати єдиний сухопутний міст Росії до Криму, сказано в дописі. Але, можливо, і диверсія. Такого варіанту журналісти теж не відкидають. Нагадаю, 2 тижні тому у Головному управлінні розвідки Міноборони України робили чергову заяву щодо незаконно побудованої путінської переправи. Тоді так само йшлося про першу половину 2024 року, як про дедлайн існування цього от об'єкта ворожої інфраструктури. Також голова Служби безпеки України Василь Малюк переконував, що в нашої держави є потенціал, аби повністю знищити Кримський міст. Проте всьому є свій час. Разом з тим, у захопленому Донецьку теж неспокійно. Якщо вірити їхнім місцевим ЗМІ, внаслідок вчорашнього обстрілу Петрівського району міста на вулиці Лутугіна поранено жінку 1984 року народження та чоловіка 1986 року народження. Ну, вже сьогодні над обласним центром бачили таке – хмару диму, яка здіймалася до неба. Вона зафіксована на знімках від очевидця. А це до вашої уваги пейзажі над містом Макіївка. Подробиць того, що сталося, тамтешні медіаресурси не додають, хіба що є відомості про вимкнення світла по області. Всього знеструмлено 203 трансформаторні підстанції, а без електроенергії залишаються 12 578 побутових абонентів. Тому будемо продовжувати стежити за ситуацією на тимчасово окупованих територіях. А поки ж подивимось, яка обстановка у місті Бердянськ Запорізької області. Там краса! Принаймні такі емоції у радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Цитую. Краса!
Перед вибухом працювала ворожа ППО. Все збили у лапках. Міноборони РФ миттєво прозвітувало про дві збиті ракети «Шторм Шедоу», але автори пабліка «Кримський вітер» говорять про влучання. Судячи з фото, у Бердянську прилетіло по підприємствах «Південгідромаш» та «Азмол». Останнє є виробником мастильних матеріалів. Деталі того, що трапилось, і наскільки сильні руйнування на підприємстві, місцеві не додають. Тим часом на цілий дрон жалілися у Краснодарському краї РФ. Нібито його таки перехопили. Гучно було і на Білгородщині. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, побито село Глотове Грайворонського міського округу. Там внаслідок скидання вибухового пристрою з БПЛА спалахнула будівля ФАПу. Осередок займання оперативно загасили пожежні розрахунки. Ніхто із мирних жителів не постраждав. Ще один дрон «Камікадзе» поцілив у село Графівка Красноярузького району. Внаслідок вибуху постраждалих немає. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку, додав Чинуша. Очевидно, найжаданішою подією є те, що в результаті трапиться з Керченською переправою. І, що найголовніше, коли це трапиться? Ваші ставки, будь ласка, пишіть в коментарях. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог прокоментував масовану повітряну атаку Ірану по країні. На нас напали з чотирьох куточків Близького Сходу, стріляють по нас балістичними ракетами, безпілотниками і крилатими ракетами. Це схоже на справжню війну. Я маю на увазі, що це оголошення війни, сказав ізраїльський лідер в інтерв'ю британському виданню Sky News. Водночас політик заявив, що Ізраїль наразі буде проявляти стриманість, але його держава розглядає всі варіанти для відповіді на такі дії імперії зла. Крім того, за словами Герцога, світові лідери повинні, цитую, «дати зрозуміти іранському режиму, що його поведінка неприйнятна». А ще він закликав уважніше дивитися на явище під назвою «Тегеран» та «Іран». Нагадаю, в пізні години 13 квітня та на початку доби 14-го Іран здійснив масовану повітряну атаку на Ізраїль. Про іранські угруповання в Іраку, хусити в Ємені та Хезбула в Лівані доповнили атаку своїми власними повітряними нападами. Загалом вже було випущено близько 350 дронів і ракет. Ізраїльські сили оборони твердять, що 99% дронів вдалося знищити ще до того, як вони досягли повітряного простору країни. США, Велика Британія і Йорданія офіційно підтвердили, що брали участь у збитті цих цілей. Так, згідно з оцінками американського центрального командування Збройних сил, на Близькому Сході перехопили щонайменше 6 балістичних ракет і понад 8 десятків ударних дронів. До слова, перші дві країни закликали Єрусалим не відповідати на іранський удар. Так, міністр закордонних справ Об'єднаного Королівства Девід Кемерон зазначив, цитую, не тільки атака була майже повним провалом, але ще Іран показав світові, що вони шкідливо впливають на регіон. Своєю чергою президент Сполучених Штатів Джо Байден не став виступати зі зверненням до американського народу після удару Ірану по Ізраїлю, щоби, далі дослівно, не спровокувати Тегеран на ескалацію. Про це пише політико з посиланням на джерела. Подібну позицію обрав і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, нагадавши, що озброєні акти відплати заборонені міжнародним правом. Раніше у ЦХАЛ також заявили, що остаточне рішення про відповідь Ізраїль може ухвалити вже сьогодні. Отже, тепер, що ж це все означає? Експерти кажуть, що війна Ізраїлю з Іраном вплине і на Україну. По-перше, це гостре питання в контексті фінансової підтримки з боку Заходу. Спікер Палати представників США Майкл Джонсон заявив у неділю, що Палата спробує ще раз проголосувати за військову допомогу Ізраїлю у відповідь на широкомасштабну атаку Ірану. Але є важливий нюанс. Наразі незрозуміло, чи буде допомога включати варіанти підтримки України і Тайваню, які багато демократів вважають за необхідне схвалювати разом з допомогою Ізраїлю. Тобто це може бути окремий пакет, який не стосуватиметься ситуації в нашій державі. Але
На наш бік вже стали деякі союзники. До прикладу, чеські політики наполягають. Україна, яка зіштовхується з регулярними дроновими та ракетними атаками з боку Росії, повинна отримати такий самий захист, як Ізраїль. Далі продовжу дослівно. Нічна атака аятоли на Ізраїль була успішно відбита завдяки швидкій міжнародній реакції готовності захищати повітряний простір. Шкода, що ми не захищаємо повітряний простір над Україною з такою ж енергією. Про це зазначив міністр європейських справ Чехії Мартін Дворжак. Нагадаю, у лютому 2024 року Сенат США схвалив законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на 95 мільярдів доларів. Він викликав негайну відмову з боку спікера Палати представників Майкла Джонсона та інших республіканців. З тих пір це питання застрягло і досі ніяк не зрушить з мертвої точки. Тепер же, як бачимо, осине гніздо доводиться розворушувати через гарячу фазу на Близькому Сході. Зазначу, атаку в ніч проти 14-го числа вважають помстою за удар 1 квітня по іранському консульству в Дамаску, під час якого було вбито іранського командувача та його підлеглих. У Тегерані вважають, що той удар завдав Ізраїль, проте ізраїльська влада не спростувала і не заперечила причетність. Ще один регіон Російської Федерації майже опинився у воді. Зворотний відлік до цілковитої катастрофи пішов для мешканців Курганщини. Вода насувається на 1,3 мільярда кубометрів. Об'єм води колосальний, констатує губернатор Вадим Шумков, і вона наближається стрімкими потоками вже на 10 кілометрів від обласного центру. Чиновник повідомляє, що через розлив величезної маси рідини стихія вже фактично відрізала мікрорайон Нижня Качечка, підтоплює Черемухово і переливається через Молоучасівський міст, а також частково починає підтоплюватися правобережна частина населеного пункту, де розташовується велика кількість дачних ділянок та приватних будинків. За останніми даними, рівень води в річці Тобол біля кургана вже сягнув 547 сантиметрів, і лише за добу він збільшився на понад півметра. Влада закликає мешканців районів, які можуть бути затопленими, евакуюватися. При цьому чіткі вказівок, куди їхати, аби врятуватися, немає. Все поклалося на плечі самих людей. Аби хоч якось зарадити аквармагедону, на тамтешніх дорогах перекривають смуги та ставлять відповідні знаки, аби вказувати водіям об'їзні шляхи. Тим часом у Томську розмило місцеву дамбу. Стався частковий прорив насипної греблі біля комунального мосту, після чого вода з Томі почала переливатися в озеро Сінна Кур'я. Ви тільки погляньте, як стихія пробуває та зносить все на своєму шляху. Вот так течет вода, все размыло, все обвалилось, и в Курью вода просто заполняется. Вот такой водопад. Просто привет. В шоке. За даними голови Томського району В'ячеслава Чорноуса, в регіоні підтоплено 93 присадибні ділянки та 138 будинків. Евакуйовано 84 особи, в тому числі 8 дітей. На місці діє режим «надзвичайна ситуація» муніципального характеру. Через це загроза виникнення НС існує не тільки в цьому регіоні, а й у сусідній Новосибірській області. До того ж, критичному ореолі опинилася частина Тюменської області. Керівництво цього регіону оголосило евакуацію у 8 селах у зв'язку з паводком. Мешканців просять зібрати всі необхідні речі, забрати тварин та поїхати до родичів або ж до пунктів тимчасового розміщення. Влада чекає на історичний максимум підйому рівня води в річках. Тим часом продовжується катастрофа в Оренбурзі. Лише за добу в місті затопило 2000 будинків та ділянок. До 6:00 за московським часом 15 квітня залишилися підтопленими 10 600 будинків. За даними російської МНС, загалом з небезпечних територій Курганської та Оренбурзької областей було вже вивезено понад 20 тисяч людей. Але ті, хто не готовий покидати домівку, бере ситуацію у власні руки. Поблизу обласного центру місцеві самостійно нарили насип, аби зупинити велику воду. Thank you.
Та це тільки верхівка айсберга. Поки люди самі виїжджають, самі роблять насипи, самі шукають порятунку, верхівка Росії не спромоглася навіть налагодити процес виплат. Хоча шуму по цій темі наробили неабиякого. По факту, тисячі мешканців затоплених районів залишилися навіть без мізерних виплат. Це банально. Населені пункти не внесли до переліку таких, що вважаються затопленими. Подав дві заявки на виплати на держпослугах, але наш губернатор потурбувався і випустив доповнене до указу, де нашого населеного пункту у переліку постраждалих від повені немає. Так от розказує ситуацію місцевий житель Павел. Без перебільшення у хорор перетворилося буденне життя для мешканців Казахстану. Там порозмивало місцеві кладовища, на затоплених вулицях рятувальники виявили близько 40 фрагментів людських кісток. Їх знайшли під час вилучення землі для зміцнення дамби в Батир-Ауській області. А тиждень тому у місті Кульсари напіврозкладене тіло виявили так само. В одному із містечок правоохоронці пов'язали моторошну знахідку із розмиттям місцевого поховання. Зі зрозумілих причин ми не будемо показувати ці знімки, але, повірте на слово, видовище жахливе. Тут я нагадаю, що раніше росіяни звинувачували у аномальних паводках саме казахів. Мовляв, ті не зуміли стримати стихію та, бачте, мали узгодити з Росією скид води з водосховищ. То хто винен у страшній ситуації? Чи не той, хто переводить стрілки на сусідів? Пишіть, будь ласка, в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Окупанти знову вбивають цивільних жителів Харківщини. У понеділок 15 квітня у другій половині дня російські війська здійснили обстріл керованою авіабомбою села Лук'янці Липецької громади Харківського району. Про це сповістив керівник ОВА Олег Сінігубов. Двоє людей загинули, кількість поранених встановлюється. Усі цивільні. Влучання було в заклад освіти, інформація оновлюється, написав він. Згодом Сінігубов уточнив, жертвами удару росіян стали двоє чоловіків 63 та 65 років. Вони загинули на місці. Крім того, чотири цивільні людини зазнали травм. Дві жінки віком 63 та 66 років та двоє чоловіків 38 та 65 років. Усі постраждалі госпіталізовані до медичного закладу з вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Додам, що за останню добу руський мір забрав життя ще й 58-річної жінки. Вона загинула внаслідок російського удару з дрона у прикордонній Малій Вовчій. Про це повідомив керівник поліції області Володимир Тимошко. Практично в той самий час російські окупанти атакували Полтаву. Це сталося в день під час повітряної тривоги близько 14-ї години. Як повідомив очільник полтавської ОВА Філіп Пронін, вибух пролунав у середмісті, нині деталі уточнюються. Очевидці показують, що над містом здійнявся стовп темного диму. Чи є у результаті удару потерпілі, наразі невідомо. Пропагандисти та зет-пабліки зловтішаються, у своїх ресурсах поширюють знімки, нібито місця прильоту. Вороги стверджують, що російські війська завдали удару по пункту постійної дислокації 18-ї окремої бригади армійської авіації у Полтаві. Застосувалися при цьому ракети з балістичною траєкторією польоту, навіть цього не приховують кремлівські писаки. Там же брехуни із РФ додають, буцімто завданим ударом пошкоджено два вертольоти Мі-8, один з яких загорівся і відновленню не підлягає. Також уражено особовий склад. За попередніми даними російських ресурсів, я на цьому наголошую, втрати склали не менше 6 вбитими і 10 пораненими. Про це йдеться у дописі противника. І знову ж таки, хочу підкреслити, вся ця інформація від терористів не підтверджена нашим командуванням. І більше того, телеграм-канали противника часто приписують собі якісь вигадані перемоги та видають фейки за дійсність. Тому закликаю вірити лише верифікованим даним і дочекатися офіційних коментарів. Ну а поки цей регіон оговтується, загарбники переключилися на інші території та вдарили по Кіровоградщині. О 17:42 тамтешній керманич Андрій Райкович написав про атаку у Кропивницькому районі. Попередньо без руйнувань цивільної інфраструктури, працюють нині на місці відповідні служби. Очевидці сповіщають, після гучного звуку на місці інциденту здіймається дим. Більше подробиць у мережу не виносять. Також терористи завдали ударів і по інших наших областях. Натерпілася за цю добу Донеччина.
Росіяни вдарили по Сіверську. За інформацією ОВА, місто зазнало обстрілу з реактивної артилерії ще вчора ввечері. Зараз вдалося встановити, що від цього обстрілу загинули четверо чоловіків – від 36 до 86 років. Крім того, зранку ворог обстріляв центр Слов'янська. Наслідки ви можете побачити на кадрах. Пошкоджено дві багатоповерхівки, а на місці утворилася величезна воронка без постраждалих. У Сумській області прикордонники відбили напад ДРГ. За даними Держприкордонслужби, диверсанті викрили охоронці кордону і відкрили вогонь на ураження. Ворог ще намагався вести стрілецький бій та зрештою відступив. Про це йдеться у повідомленні. Наразі, щоб захиститися від атак противника із повітря та закрити українське небо, нам необхідно більше протиповітряної оборони, на чому неодноразово наголошував президент України у своїх зверненнях до партнерів. Пропоную почути Володимира Зеленського. Тільки за цей тиждень я вже провів розмови та зустрічі з президентами Литви, Чехії, Румунії, Польщі, Угорщини, Швейцарії, Латвії. З Латвією уклали нову двосторонню безпекову угоду. Говорив з прем'єр-міністрами Нідерландів, Греції, Португалії, Ірландії. Сьогодні канцлер Німеччини. Ми зробимо все для результатів і в наступні тижні. В кожній розмові, на кожній зустрічі ППО та фронт – це головні теми. Проблема ППО вже достатньо серйозна, адже через виснаження наших систем удари РФ стають все більш болючими. В Інституті вивчення війни відзначили підвищення ефективності ударної кампанії Федерації. Аналітики зазначають, що Україні потрібні значні запаси західних систем протиповітряної оборони та винищувачів, здатних перехоплювати безпілотники та ракети, аби створити комбіновану парасольку протиповітряної оборони, яка була б такою ж ефективною, як та, яку, до прикладу, Ізраїль та його союзники успішно застосували 13 квітня. Нагадаю, представник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі заявив, що Іран у ніч на 14 квітня запустив понад 300 ракет та безпілотників по Ізраїлю, 99% яких було перехоплено силами ППО. Як знову ж таки наголосив президент України, те, що наша держава місяцями чекає на пакет підтримки та голосування у Конгресі США, свідчить про те, що самовпевненість терористів так само наростає. До слова, нині американський орган вже задумується, аби зрушити питання фінансового пакету з мертвої точки. Фахівці радять приготуватися, адже цього тижня погода в Україні буде мінливою. Очікується нестійка метеорологічна ситуація з коливаннями температури, атмосферного тиску, а також дощами у супроводі гроз та поривчастим вітром. У частині областей навіть можуть вдарити заморозки. Про це розповів синоптик Ігор Кібальчич. Температура по карті розподілиться вкрай нерівномірно. На тлі зниженого тиску циклонічна діяльність та активізація атмосферних фронтів призведе до випадання дощів, особливо у західних та північних областях. У той час, як південно-східні регіони продовжать перебувати в аномально теплій повітряній масі. На західній та північно-західній області пошириться досить холодне повітря з боку Балтійського моря та Скандинавського півострова. Погіршення погодних умов прогнозують у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Подекуди температура сягатиме мінусу. Так, у цю п'ятницю, 19 квітня, прогнозується зниження стовпчика термометра у західних регіонах плюс 1, плюс 6 градусів. На поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки сягнуть нуля або ж навіть мінус 4 градусів. Очікується похолодання і на суботу. До речі, у Карпатах також можливий мокрий сніг. У столиці вже погіршилася погода, дощ і вітер розбушувалися з вечора неділі. І певний час опадами заливало місто вже у понеділок. Додав клопоту Києву і сильний вітер. У ботанічному саду імені Фоміна навіть повалило дерева. Рекомендується утримуватися подалі від рекламних білбордів, оскільки сильний вітер може зробити їх небезпечними. Також слід уважно обирати місця для паркування вашого автотранспорту, аби уникнути можливих ушкоджень. Але в цілому українці вже звикли до погодних аномалій. За цей місяць ми бачили рекорди по теплу,
піщано-бурю із Сахари, яка вирувала на Київщині, на Вінниччині і навіть на заході країни. І Вінниця, і пустеля Сахара. Але добре, що є аеркар, все почистить в салоні. Так що один раз в житті знадобилась функція чистки в салоні від пилу. А може й не один, кажуть. Бачили ми неймовірно інтенсивний град, а це доволі рідкісне явище. За попередніми прогнозами синоптиків, хоча б травень може потішити українців стабільними денними 20 плюс градусами. На цьому я вам дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви зміни природи на собі, можливо, впливають вони на ваш стан здоров'я, або ж навіть настрій, або якимось іншим чином змінюють ваше життя. Будь ласка, спускайтеся під цим відео, а також залишайте свою вподобайку, підпишіться на канал «Сейчас» і не забувайте про функцію дзвіночка.